іншому, у людей буває, знаєш, балкони такі повністю захламлені, там mm-hmm. якась одна лижа висить, mm-hmm. ще щось, і ти думаєш, це сміття, а може люди думають, що це вони рятують. Хто знає. І цікаво подивитися, насправді, що могло би ще бути в таких людей вдома, тому що це тільки початок, може, це тільки перша новина стосовно того, що врятувала помпон, бо думала, що то їжа. Ну так, ви думаєте, що то кульки в морі плавають? Ні, то медузи, люди кажуть на них. Нанесла медуз, назбирала, а де медузи тут в Києві валяються? Непонятно. Чужого чоловіка можна сплутати, бо він схожий на успішного. Привела. Можна спутати сина маминої подруги, бо він, ну, схожий, а він мамі кожен день дзвонив. Then finally make me just one цей бомбончик пухнастий, думав, що це їжак, записуйте. Корекція зору лікаря Гачкова. 067-91. Щоб не носити додому різну фігню. Слухайте у понеділок з 8 до 11. Ігор Шклярук, Юля Карпова, Рома Мельник. Хеппі ранок на Хіт FM. Тримаємо настрій, тримаємо дух. Партнер «Чемпіон Казино» представляє про людей, які своїм талантом та наполегливою працею вписали свої імена в історію. Нас на Хіт FM. Партнер проєкту «Чемпіон Казино». Перевірено часом. Хіт FM. Скажи мені, любов моя, чи заслужив на тебе я?